чорна гречка, білі кінці, білі кінці, збираймося, українці. На території козацького острова тернополян вчать водити гаївки. Водять чорна гречка та гей там на горі січ іде. Гей там на горі січ іде, гей малиновий стяг несе. Разом з друзями на гаївки прийшов тернополянин Олексій Вуїк. Але наша культура завжди має бути на часі, і це наше минуле, і це наше майбутнє. Ми маємо про нього пам'ятати і маємо дивитися вперед з надією на нашу швидку перемогу. Молодь не лише співає та водить гаївки, а й грає в ігри. На них є, то ти занурюєшся в таку українську культуру, щоб молодь також більше в Україні зживалась, наприклад, там, хто приїхав, також заглиблювалася в традиції, знала там історію. Для мене це вже йде як якась традиція українська з Пасхи. Долучилися до співів та танців тернополяни та гості міста. Організували гаївки, аби популяризувати великодні традиції, каже начальниця управління молодіжної політики Тернопільської міськради Христина Білінська. За її словами, гроші виділили з бюджету громади. Більше 10 тисяч гривень тільки для того, щоб власне організувати звук. І тут відповідно є питання з генератором і так далі, для того, щоб власне комфортно було чути. Ми розуміли, що це буде багато людей, і тут щоб було безпечно. Співорганізатор заходу Віктор Драгощак каже, гаївки проводять, аби молодь мала можливість знайомитися та спілкуватися. Просто гарно потанцювати, поспівати, знати, як це робили і твої колишні покоління. Так би це цікаво. Це не тільки там моя прабабця, це мала співати прапрабабця, і воно цікаво, як тоді, наприклад, там така хронологічність, певно, так, щоб це шанувати і дбати, щоб ми про це не забули. Це дуже важливо. Тетяна Панченко, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль.